На обох матчах збірних України та Польщі у Палаці спорту Галичина ніде яблуку було впасти. Найактивніші фани синьо-жовтих не стихали ані на хвилину. Грати у Львові за енергію дуже приємно, за збірну тим паче приємно, бо приходять рідні вболівальники. І потрібно зіграти гідно, як лічить енергетикам та гравцям збірної України. У першому спарингу наставник збірної України Євген Ривкін задіяв четвірки із Луганської ЛТК та Харківського Локомотива. У повторній грі були задіяні п'ятеро гравців львівської енергії. Іншу четвірку склали футболісти із Інаківця, Кардинал Рівне та Урагану. Кожен із квартетів забив по три голи. З-поміж енергетиків влучним ударом відзначився Ільдар Макаєв, а Денис Овсянніков оформив дубль. Підсумковий же рахунок зустрічі 6-2 на користь українців. Попри переконливу перемогу підопічних, наставник синьо-жовтих після матчу був небагатим на компліменти. Аналіз цієї гри недоречен. А те, що хлопці зробили свято і те, що перемогли, я за це дякуємо. 27 березня матчем проти збірної Англії команда Євгена Ривкіна розпочне боротьбу за путівку на чемпіонат Європи 2014 року. Крім британців, суперниками синьо-жовтих будуть турки та словенці.